Три людини загинули на місці автопригоди, ще одна померла в лікарні. Такі жахливі наслідки аварії, що сталося в Хмельницькій області. За однією з версій, один з водіїв заснув за кермом і виїхав на зустрічну смугу. Втім, поліція не знає, хто саме. Більше про трагічну аварію – далі. Без перебільшення, моторошна аварія сталася на заміській дорозі у Хмельницькій області. На вузькій трасі, в якій лише по одній смузі руху в кожен бік, лоб у лоб зіштовхнулися «Лада» та «Рено». Сталося все рано вранці. За попередніми даними, аварія відбулася через те, що один з водіїв заснув за кермом та виїхав на зустрічну смугу. Втім, хто саме спровокував аварію, поки точно невідомо. Один автомобіль залишився на дорогі, інший вилетів в кювет і загорівся. Загорілася автівка «Рено». В машині було встановлене газобалонне обладнання, тому вогонь спалахнув на повну силу. Тільки якимось дивом балон не вибухнув. В «Рено» їхала сім'я. Чоловік з дружиною та двоє синів. Трьох людей ще до приїзду рятувальників з машини дістали очевидці аварії. Завдяки свідомим громадянам вони, водії спинилися, витягнули пасажирів і водія з автомобіля, який горів. Внаслідок чого, можливо, вони врятували їм життя, так як люди зараз знаходяться в районній лікарні. Однак врятувати вдалося, на жаль, не всіх. 39-річну жінку затисло металом у понівеченому салоні «Рено». Вона загинула ще до приїзду рятувальників та лікарів. Згодом стало відомо, що у лікарні в реанімації загинув і водій «Рено». За життя двох його синів борються медики. Тепер про легковик «Лада». І знову наслідки страшні. В автівці їхали двоє людей, і обоє чоловіків загинули миттєво. Жахливо й те, що це сталося фактично на очах у їхніх родичів, які їхали позаду в іншій машині. На місці трагедії рідним загиблих намагалися допомогти психологи Державної служби з надзвичайних ситуацій. Рятувальникам довелося буквально розламати автомобіль «Лада» на шматки, аби дістати тіла загиблих. Кілька годин пішло на те, щоб завантажити побиті машини на евакуатори, промити дорогу від палива. Поліцейські ж ще будуть з'ясовувати, що достеменно стало причиною цієї трагічної аварії, яка забрала життя одразу чотирьох людей. Більше про надзвичайні події дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.